всі посіваю з новим роком, вас вітаю, щоб весело жилося, щоб з дому не звалося, щоб ніколи не хворіло, щоб нічого не боліло, щоб у праці все горіло, та в кишені шелестіло, щоб як квіти вицвіли та 100 років прожили. Сійся, родися, жито, пшениця, горох, чечевиця та всяка пашниця. Внизу корониста, зверху золотиста, щоб на майбутній рік було більше, ніж 100 рік. Щоб всього було доволі і в коморі, і на полі. А щоб ви, пане господарю, були такі чисті, як наші святки причисті. Щоб ви були такі красні, як наше сонце ясне. Щоб ви були такі величні, як наш хліб пшеничний. За Різдвом Христовим та Василем.